До нашого ефіру долучається народний депутат Андрій Лозовий. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас. Бачите, поки не посадили, маю можливість спілкуватися з чудовим каналом 112. Ми дуже цінуємо цю можливість. І прошу, будь ласка, допоможіть нам зрозуміти і схарактеризуйте, от на вашу думку, рішення регламентного комітету щодо народного депутата Дейдея. Воно було очікуваним. Про що свідчить різка відмова Генеральній прокуратурі від імені комітету? Ну, це Україна, тут буває все, що не буває. Яке рішення регламентного комітету є, показує юридичну грамотність, показує відповідальність членів комітету, які отримались. Тому що з юридичної точки зору ці подання, і на мене, до речі, теж це юридичне. Пане Андрію, я перепрошую, маємо поставити тут три крапки, тому що випадіння зв'язку нам заважають почути повністю ваші слова і вашу думку. Буквально за мить, сподіваюся, зможемо знову зв'язатися для того, аби вже в усіх подробицях почути оцінку сьогоднішніх подій у регламентному комітеті від імені народного депутата Андрія Лозового. Зараз уже відновився зв'язок. Андрій Лозовий може приєднатися до нас. Пане Андрію, нас чуєте добре? Я вас чую добре, а ви мене? Чудово. Тепер, сподіваюся, дійсно все буде чути. Ну, трішечки прискорюємося задля того, аби встигнути до завершення ефіру, але всі важливі речі, сподіваюся, почуємо. Отже, як ви оцінюєте сьогоднішнє засідання регламентного комітету? Чи очікуваним було таке рішення щодо Дейдея? І... Це Україна, тут буває все, і тут очікувано буває. Щодо рішення комітету, рішення, як на мене, я слідкував зараз на Полтавщині з колегами Ігорем Мосійчуком, з нашим підлогом Олегом Ляшком. Я от в онлайн-режимі спостерігав, рішення комітету показало юридичну грамотність членів комітету, фактично всіх, показало політичну відповідальність членів комітету. Бо тому що ці подання, та ідея, так само як подання на мене, воно абсолютно висохне з пальця, там немає доказової бази. Це фантазія генерального прокурора і його помста, його політична розправа з політичними опонентами. Зверніть увагу, як себе по-хамськи поводив генеральний прокурор. По відношенню до членів комітету, по відношенню до голови, по відношенню до журналістів присутніх. Зверніть увагу, наскільки юридично безглуздо себе поводив генеральний прокурор без вищої освіти, що в чергові підтверджує правильність того, що наша фракція Радикальної партії не голосувала за зміни до законодавства, які дозволили генпрокурорам ставати без вищої юросвіти. Пане Андрію. Те саме, що лягати під стіл хірургу, який тут університет. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от в середу відбудеться засідання, яке буде уже вас стосуватися. Ви як готуєтесь, чи якось готуєтесь, в принципі, представляти свою позицію? Ну, от сьогодні ми бачили, що і свідок теж був залучений. Питання на мене є абсолютно висмоктаним з пальцем. Фахові юристи з нього сміються. Всі розуміють, що це Луценко робить з метою там залякати, з метою дискредитувати вичерпати нашу команду. Він мстить просто за те, що ми не голосували за його призначення, не голосували за драконівські зміни до КПК, не голосували за закон, який дозволяє Луценку. Пане Андрію, тобто ви не припускаєте можливості рішення комітету на користь розгляду у сесійній залі подання щодо вас? Я дуже хотів би, щоб в будь-якому випадку це розглядалося в сесійній залі, кожен міг озвучити свою політичну позицію. Угу. Зрозуміло. І якщо ви сьогодні, ну, якось так встежили і побачили момент такої словесної перепалки між генпрокурором і виконувачем обов'язки голови регламентного комітету, що ви скажете от з цього приводу, про що це свідчить? Ну, бачите, що генеральний прокурор замість того, щоб хоча б там бути юридично хоч трохи в темі, поводив себе відверто по-хамськи. І Євген Дейдей мусив йому відповідати. Ну, я мав на увазі не Євгена Дейдея, я мав на увазі все ж таки Павла Пинзеника. Павло Пинзеник – один з найпотужніших юристів цієї країни. І коли особа, яка знає чинне законодавство на рівні гіршому, ніж студент-першокурсник, я маю на увазі Юрія Віталійовича, так себе поводив, тикав, хамив, це було низько. Зрозуміла ваша позиція. Показує весь наднизький моральний рівень генерального. Зрозуміло. Дякую дуже за те, що знайшли час на спілкування із нами. Андрій Лозовий, народний депутат України, який представляє Радикальну партію Олега Ляшка у Верховній Раді, щодо якого теж існує подання, і в середу його вже розглядатиме комітет регламентної у Верховній Раді.